Вы смотрите «Один за всех». Сегодня мы пытаемся понять, мог ли троюродный брат убить и изнасиловать свою сестру. Родственники Виктора не верят в то, что он мог такое сделать, хотя бы потому, что в момент убийства он находился в другом конце села. Как далеко вы живете? Десь два кілометри біж ми живемо, далеченько. Где-то порядка 2 кілометрів расстояние между их домами. Скорость пешехода где-то порядка 5 км/ч. Тут немножко по времени идет несовпадение. А невеста Виктора, Надежда, говорит, что никогда не видела его агрессивным. Я Віті довіряла як собі. Я довіряла Віті свою дитину і не раз залишала її на Віті. Но какие доказательства вины Виктора прямо сейчас приведет брат Мирославы? Встречайте, Александр. Прошу. У меня есть 2 факта против его оправдания. То, что он відмивався в 6 годин ранку. Кто его значит отмывался? Ну, на кладці, там, на річці. Він там сидів, не відмивався, Саша. Хто? Ну, сидів, його просто... Сейчас, подождите, давайте ми вислушаємо, а потім обсудимо, хорошо? У вас є інформація, що Віктор в 6 утра на берегу ріки що делав? Ну, мився. Стояв на кладці і мився. Откуда ви це знаєте? Ну, жінка, яка вигонила там корову зранку, вот, вона його бачила, ну, здаліка. А ви откуда об этом знаєте? З села. Це просто слухи села, люди. Тима, територіальна ця кладка від місця преступлення, як далеко знаходиться? Десь кілометрів 3,5 від нас. Це в другому кінці села. Тобто кладка десь рядом з вашим домом? Так, з моїм домом, так. Там їхня хата, а я корови гонила. 6, може, минут 15-20, може, 7. Оце так гонила корови. Отакий йшов, зустрівся і що. Через кладку перейшов, і він пішов додому, а я погнала далі корови. Итак, первый факт – это он в 6 утра мылся. Другий факт – то, что он пытался вызвать жінку. Ну, вона розведена, чоловіка немає. Вона не вийшла. Саш, а чого це вона не говорила зразу в міліції першого-другого дня? А коли Вітю вже забрали, то це вже вияснилось. Зачем он їй дзвонив? Он її пытался вызвать для сексу. Так, скажем, прямо. А вы откуда об этом знаете? Милиция допитывала, вот, молодежь рассказывала. Это все брехня. Так, тихонечко, мы вас слушали. Позвольте, я послушаю еще одну сторону, хорошо? Це неправда. Це люди сплітають. Це люди сплітають. Вбивця буде на волі просто-напросто. І сміятися будуть ходити. А невинний сяде, пропадає оте життя. Если все то, о чем мы сейчас говорим, его еще как-то вот можно трактовать двояко, то наличие телефона Мирославы, которое Виктор продал либо подарил там своему товарищу, другу Ване, это, в общем-то, факт состоявшийся. Ваня отказался приехать к нам в студию, но мы поговорили с ним. Давайте посмотрим, что он рассказывает. Мирославкин телефон, что у него? Скажите, что? Вот, как ты на 26-го числа? Ну, что есть девушка? Был я тут на лице, мало что хочет, так? Вот раз уже я приезжаю, ну, в принципе, в Владимир, на машине, его, я до меня все тоже сниму. Ну, я же думал, что там тут ему бананы, так и все. Ну, я так ставлю, типа, не был 3 роки, ну, 3 роки, я забыл, что там. Приехал, все, дал. Взял меня, чтобы взял, как мы падали, это потому что я чувствую, не кажется, что мне кажется, что вот. Можно прокомментировать это видео, будь ласка? А что вы хотите прокомментировать? Дивіться. Есть показания. Дивіться, виходить, що тьотя цього Вані говорила нам же, от коли Вітю привезли, четвер, що він ніби ж зізнався, що Ваню забрали з вечором з дому, тримали його цілу ніч, там Ваня вийшов синій, відпустили аж ранком. Його вичислили, тому як він дзвонив по телефону, його знайшли. А ви тут розказуєте сказки, да? Вот, що от і всіх збивали, всіх побили, щоб вашого сина осудителя обвинили. Не дзвонить, зустріли, дзвонить, перезвонив і говорив. Коли людину арештовують, забираються всі, описуються, забираються всі цінні речі. Дивіться, якщо він її бив з такою силою,
На ній мало би щось остатись, так само на Мирославі. Чого цю печатку мені віддали, її не описував ніхто. Віддали мені тишком-нишком і сказали, щоб я нікому цього не говорила. Чого так? Вона на ній, на ньому була, якщо він її вбивав. Якщо можна предположити, що, опять же, незаконне дійство правоохоронних органів, і у них, вроді би, все сходиться, біл, і він навіть показав, як біл, але на її лице нет слідів від кольця. То есть вот этот факт наличия кольца на его руке не сходится с их представлением да происшествия. Снял кольцо и все, снял печатку, не, ну, дальше понятно, что? Он мог ее снять, но чего они ее не описали, когда они его задержали? Ну, вот забыли описать, ее отдали, тишка в кольцо. Хорошо, смотрите, итак, мы, я услышал две версии. Версия первая, потому что наличие печатки должно оставить свои следы. Версия вторая, о которой говорил Багиров, это, ну, просто упустили из виду и надо же как-то избавиться. Хотя в этом случае они бы оставили, наверное, это. Прошу. Я хочу ответить Михаилу. Труп нашли на пятый день. Лето, жара. Он был в состоянии гнилостных изменений. Были ли там следы отпечатки от этой печатки или нет, тем более, что она небольшая, установить уже было невозможно. А на печатке самой же мало бы следы остались. На самой печатке мог остаться и петелей. Чего? Это же самый главный номер. При условии, если печатка не была обработана. Она была на нем, когда он ее бил. И при условии, что он потом не мыл руки как следует хорошо. Возле речки, да? Наш следующий герой, возможно, поставит точку в вопросе, мог ли Виктор убить Мирославу. Девушка, которая сегодня приехала к нам в студию, утверждает, что Мирослава – это не первая жертва Виктора. Оксана Шроль, встречайте. Здравствуйте, Оксана. Прошу. Біля мене, будь ласка, не сідай. Ну, посадіть мене. Можна, Саша? Дякую. Я теж не вірила, Ані. Я не вірила, коли казали, що... Оксана, чому ви вважаєте, що це мог зробити Віктор? І чому ви утверджуєте, що Мирослава – це була не перша його жертва? Тому що його першою жертвою була я. Що значить... Что значит вы? Він на мене напав, він намагався мене зґвалтувати і він мене душив. Когда это было? Це було 2 роки тому. В червні місяці. Ні, в травні місяці, поза травня. Оксана ж так путися щось. Подождите. Бачите, він... А ви откуда об этом знаєте? Бо я знаю. Це сусідка наша, ми знаємо. Це приходить бабушка. Нехай буде це в травні місяці. Це не важливо. Це не важливо. Так, хорошо. І так, що було? Я повернулася до себе додому, він напав на мене в веранді. В моїй власній веранді, в моїй власній хаті він на мене напав. У вас до цього з ним були якісь відносини? Ні, чому він оказався у вас в веранді? Ми просто дружили. Ми просто дружили, ми просто спілкувалися. Ніякого намеку на романтичні відносини у вас не було? Ні, у нас були нормальні стосунки друзів, знайомих. Сусідські? Нічого... Так, ось тісно. Ти ж пішла раніше, а він пішов набагато пізніше тебе. Хорошо. І... Він на вас напав? Він на мене напав, так. Це була повня, було зовсім видно. Моя веранда вся в стеклі, вона добре. Ну, багато вікон. Це теж було вночі? Це було вночі, так. Це було вночі. Він на мене напав вночі. А при яких обстоятельствах? Я прийшла додому, стала закривати двері в власну веранду, він напав на мене ззаду. Потім повернув мене до себе, ми були обличчя на обличчя. Я, звичайно ж, я його бачила, тому що було... Дуже видно, дуже місячно. Мною ж він виніс двері з моєї веранди, і він почав мене так тримати, хапати, я встигла крикнути. І коли я крикнула, він почав мені здуляти рота. Повалив мене на лавочку, почав лапати, і я вже тоді сказала, і в мене був просто шок, я дуже-дуже сильно злякалася. Я найбільше боялася, щоб не проявити якусь агресію, щоб він мене не бив. Він повалив мене лавочку, я запитую його, Вітя, що ти робиш? Ну, от вже обличчя, коли я дивлюсь йому в обличчя, я запитую, Вітя, що ти робиш? І він взяв мене отак за шкіберки і вже почав вилікти з цієї лавочки. Він напевно, вже тоді... В хаті дід, баба. Десь кудись просто. І ось...
я ну, почала вириватися ну, з цих його шкіберок. Я впала, я вдарилася сильно спиною я, і вдарилася головою об каміння. І тоді він мене просто так по землі протягнув далі і насів уже зверху і почав душити. І я вже, чесно, я просто, по-перше, я вже прощалася з життям, а друге, я не розуміла, ну чого ж мене ніхто не рятує. Я ж під власною хатою. А ви кричали? Я тоді, от я один раз тільки змогла крикнути і все. Почому один раз? Ну, бо він мені відразу почав затуляти рот, а потім вже почав душити. І все, я вже не кричала. Я просто, прощалася з життям, а друге, я була невтямки, чому ж мене ніхто не рятує? Ну де ж, я ж під власною хатою, невже це все так закінчиться? І тут вийшов мій дідусь, і він просто втік. Отак, ну, по мені він уже і втік. Дідусь його бачив? Зі спини, так. Ніхто його тоді не бачив. Зі спини він його бачив, так. Ти сама тоді казала, не бачив, такий був. Він опознав в цій убігаючій фігурі Віктора? Вважаю, я так. Ну як, ну, його... Ми зустрічались з вашим дідусем. Давайте послухаємо, що він говорить. Ой, я вискочив на двір сюди, бачу, що він лежить на ній. Я точно бачив, що це був Вітя. О, і він зірвався, встав і побіг. Я кричав до нього, що стій. Він накинув таку куртку на голову, о, і хода. Подождіть, ну, а чому ви мовчали об этом факті? Слухайте. Тоді Вітя сам говорив, що визви міліцію. Если бы вы тогда написали заявление, его бы посадили, возможно, Мирослава бы не пострадала. Ви розумієте, йому абсолютно нічого не було. Я єдине, що я могла пред'явити, він мене не бив. У мене явних фактів... Уважаемый, подождите секундочку. Он на вас напал? Так. Одно преступление. Он ворвался в ваше жилище? Да. Незаконное проникновение. Это второе. Он душил вас? Попытка убийства. Я вам назову еще 5 статей Уголовного кодекса, что он нарушил. Попытка изнасилования. Попытка изнасилования. То есть он нарушил минимум 5 уголовных статей. То есть его могли тогда посадить, если вы написали бы заявление. А вы позволили ему спокойно жить дальше в этом селе, где живут беззащитные подростки? Слухайте, я злякалася. По-перше, мене ніхто не підтримав. Що я могла одна зробити з 80-річними дідусем і бабусею? Ну, скільки ти вам в Києві живеш? Тоді було. 20. Я таке так пережила. Чому ви... А тому що мені було шкода, мені було шкода. Вона аж вечором сказала це. Мені було шкода. Кого жаль вам було? Віктора? Ну, я сама себе переконала, і мене переконали всіх, що... начебто нічого такого страшного не сталося. Я розумію, що якби там було щось набагато гірше, тоді так. Якби він вас задушив, тоді б, звісно. Другое діло. Ви знали, що рядом з вами психічно больной чоловік, який може попытаться изнасиловать женщину. Это уже нездоровый человек. И вы не пытались его остановить. Я абсолютно ничего не могла против него сделать. Абсолютно ничего. Заявление в милицию. И в чем я вина? Она проживает в Киеве, проживает в селе. Она ничего не может сделать. Хорошо. Оксана, а на вас остались какие-то следы от его нападения? Да, у меня был так след удушья. Руки вот так на шее. То есть, в принципе, вы могли свои слова доказать? Звичайно, от мені, от чесно, от найбільший фактор спрацював на те, що я от нікому не заявила, це мені не повірили. Мені просто не повірили. Мені повірили одиниці, до яких я підходила, відкривала отак свою шию і показувала. Ось мене дійсно душили. Тому я показувала свою розбиту голову і здерту спину. А кому ви об этом говорили, помимо своєї сім'ї? Знали всі сусіди. Да? Да. Ну, ви не просто говорили, що на вас напали, ви говорили, що на мене напав Віктор. Да. Да, она не подозревала, она вы его фактически видели? Обвиняла. Я его бачила, звичайно. Она фактически... Оксана, он был пьян или трезв? Я не могу, я не знаю. Ну, перегар чувствовался? Как? Пахло от человека, он был невменяем, глаза. Він був, знаєте, от так от, я пам'ятаю його, ну, наскільки, от я зараз, як я зараз його бачу, я отак була з ним обличчя, він був, ну, я не знаю, як в стані якогось, ну, трансу, гіпнозу, взагалі просто... А после этого случая вы с ним еще общались?
Ні, я з ним не спілкувалась. Він мені дзвонив і погрожував. Два года ви його не видели, не общались. А що говорив, як угрожав? Він ввечері мені, він в цей же вечір мені позвонив і погрожував. Що говорив? Нащо ти кажеш, що це я, це був не я, я на тебе кину заяву на клевету, ти знаєш, що тобі світить, у мене там вся міліція, якщо ти щось заявиш, там, ну, просто, я просто включала, я включала громку зв'язку, і це все чули всі, ну, все чули всі. Получається як, що з одної сторони в цьому селі можна спокійно ходити без 10-4, а з іншої сторони там в веранді, навіть не во дворі. А і вже собака такі великі на веранді нападають. Рядом з вами сейчас сидить девушка, которая впоследствии должна была стать его женой. Ви внешне, візуально, в принципі, схожие. Ви схожие, ви миловидные, маленькие, хрупкие. Он когда-либо проявлял к вам симпатию? Он когда-либо изъявлял желание, чтобы вы были для него больше, чем другом? Или предлагал ли он вам что-то когда-то? Мы весь час только спілкувалися и только дружили. Ніколи в нас не було з ним ніяких стосунків, ласка, можна навіть романтичних. Ніколи. Оксана, скажи сама, з ким це придумала? Придумала це ти, Маріна, ще сам Маріна і, боже, Зоїна мала, тобто як її звати вже забулась. Дож, ви о чому зараз говорите? Та, що про ту ситуацію, думали, що вони тоді це як, то що про ту ситуацію, яка була. Ви зараз намагаєтеся обвинити всіх в зговорі, але це звучить, ну, м'яко говоря, нелепо, розумієте? Бо Марінка сама казала, та, що як вони віддумали зробити це, та на Маріна, ми з рук сама говорила Віті, щоб вони дійсно це придумали. Призналися. Кому призналися? Віті, моєму брату говорила, щоб вони це придумали. Який сидить? Да. Який на неї напав, який признався в убійстві Мирослави? Це ж вже пару років, хоч, да. Давай посмотрим оперативне відео. Покажіть, як воно впало. Впало ще. На спину чи на бік, на правильно? Отак впало. Головою сюди. Так. Куди вони приходили? Це отак. Вона чинила опір якийсь. Посила не бити. Так. Бачиш, що тут. Ти покажіть, як коліно де ваше було? Ви прижали їх? Так. А руки де її були? Тобто руки були під низом, так, під вагою? А як душили, покажіть ще раз. А чому прийняли таке рішення душити? Я не знаю. Я вже маю отаку. Так. Я вже так. Підходь. Хіба саме затягнули, чекайте. На цьому оперативному відео він розказує все в деталях. Не в общих чертах, а в деталях. Його тримали сутки. Як бил. Півдня тримали, невісно, де його взагалі. Саша сам дзвонив, Саша, чи мама дзвонила твоя, питала, чи його забрали, чи ви не забрали. Ви його бачили? Я не бачила, куда його забрали. Мама твоя дзвонила, що в міліцію, питала, що ви вже їздили к нему в СІЗО? Я вже бачила його після цього всього. От, смотрите, це от тут, к сожалению, у нас есть повод всегда обвинить во всем милицию. Ну вот он есть. И этим поводом может пользоваться любой. Признался. Милиция выбила. Есть неопровержимые факты. Подтасовали. Ну, чего уж говорить. Да, иногда такое происходит, но давайте будем объективны. Слишком много подтасовать нельзя. Нельзя заставить ее говорить об этом. Да, она поступила странно, на мой взгляд, не заявив 2 года назад об этом нападении. Но она же об этом говорит. Почему эта женщина, которая шла с коровами и видела его у реки, дает показания? Ну, не могли же милиционеры всех подговорить. Но это очень стройная система должна была быть. А мобильный телефон? У нас так милиция не работает. Мобильный телефон каким-то образом... Мобильный телефон Саш, опять подстроен. Опять слишком много подстроенных вещей. Кого, по вашему мнению, ими сказать? Его единственное... У неї ж в Мирославі були конфлікти з дівчинками з Острополя і за хлопця. Дівчинки із Острополя зламали ребра, челюсті і знасилували? О чому річ? Це мало могло що бути. Хтось говорив, що там якась машина приїжджала. Ну мало що могло бути, розумієте? Що на зупинку приїжджали якісь ну, машини. Який мотив у нього вбивати був? Скажіть мені, раді мобільного телефона?
Я считаю, что это очень показательный случай, где преступник и жертва встретились как ключ и замок. Мы все время говорим сейчас о преступнике, подразумевая под ним Виктора, который характеризуется как человек, склонный доминировать, властвовать, унижать. И такие люди постоянно кого-то одного, как кого-то одного, всех остальных они презирают, а кого-то одного они ставят на пьедестал, а потом очень жестоко с этого пьедестала свергают. И вот в этот день очень нетипичный для него, да, он поссорился, он был не там. Он убегает из дому, находясь в необычном психическом состоянии. И вот он бежит не куда-то, не к кому-то, он бежит от чего-то. Он бежит от того, что он оставил сзади, где у него все не так. И что он встречает? Кого он встречает? Он встречает ангела. Он встречает олицетворение всего того лучшего, что есть в селе. Нам об этом не один раз сказали. Ну как такую красоту не уничтожить-то? Да просто невозможно. Вот оно сосредоточие всего того, что мне недоступно. И посмотрите на следовую картину, та, которая у нас есть по трупу. Сломаны ребра, сломана челюсть. Бить в лицо, бить по туловищу девочку, молоденькую, хрупкую, грацильного телосложения. Это что-то очень личное. Это личная ненависть. Это не любовь. Это я тебя так ненавижу, я тебя растопчу. А потом задушить. Надя, Надежда, почему вы плачете? Это просто погано. Водички. Иду на секундочку. Что произошло? Приведу себя в порядок. Что произошло? Ничего. Вы услышали то, во что не хотели верить? Треба все проверить, а не просто сказать и упустить эти все вот детали. Всех треба пытать нормально. Вы с своим братом встречались? Он вам сказал, я совершил. Вам этот ответ Бо не устраивает? Сказали, вы хотите еще сдать? Ты поклянись моей дочерью, моим ребенком. Он не поклялся, потому что он не послушайте меня, вы заставляли его, чтобы он ответил так, как вам хотелось услышать, что не я это сделал, не я убил. Якби понимаете? Не зробив, мне понятно, послушайте меня, я всегда с уважением отношусь к матерям, к сестрам, к женам, которые ездят к своим там, сыновьям, там, к мужьям и так далее. В беде помогают, симпатии. Но с другой стороны, я понимаю вас, но очевидный факт вы не хотите признать. Но все факты против. Так признайтесь это. Вам горько, я понимаю. Вам неприятно, я понимаю. Він поклявся. Послушайте меня, не надо обманывать себя. Еще раз, я понимаю вас, потому что речь идет о вашем брате. Но все-таки любовь не должна быть слепой. Не зробить мне таких сын, потому что он... Любовь не должна быть слепой. Я понимаю этих женщин, потому что у них стоит очень сложный выбор. То ли жить с мыслью о том, что их брат и сын сделал такое, то ли жить с верой в несправедливость судебной системы. Второе, более предпочтительно. И я, к сожалению, не могу их осуждать за то, что они вот в это свято верят. Потому что для них это способ выжить. Вот морально выжить в том, что произошло. То есть сладкая ложь, чем горькая правда. Вы вернулись. Угу. Как вы себя чувствуете? Погано, ужасно. Важно. Почему? Подтвердились все ваши опасения? Нехай простят меня родные, видимые. Но я втрачаю веру все больше и больше и больше в его невиновность. Я не знаю. Мне самой было важко в это поверить. Тогда. Тогда, доки это не стало со мной. Надь, я тебе честно говорю. Все было хорошо, а потом, возможно, пришло бы ваше время разочаровать его, и он бы тоже с вами как-то поступил. Не очень хорошо, как с предыдущими своими женщинами. Просто ваше время не пришло. Вы застали его в хорошую сторону к вам. К
Если вы искренне верите в то, что он не виноват, пишите, требуйте, настаивайте. Вот это вот будет самым правильным и верным. Быть может, мы чего-то не знаем. Быть может, нам что-то неизвестно. Пока что то, что мы знаем, к сожалению, говорит не в вашу пользу. Если он действительно невиновен, мне хотелось бы в это верить, любите и помогайте ему добиться этой правды. Матери, потерявшей дочь, всем сердцем ее обнимаю и к груди прижимаю, и всей родне выражаю сочувствие. Вам желаю сил и терпения. Бог дает по силам. Терпите. Здесь, конечно же, нужна судебно-психиатрическая экспертиза на предмет вот, вменяемости в момент совершения. Что касается в целом, я полагаю, что весьма вероятно, что преступление произошло именно так, как мы здесь предположили. Окончательно точку в этой весьма неоднозначной истории поставит суд. Надеюсь, что эта точка будет поставлена в нужном месте и по справедливости. В следующее воскресенье не пропустите. Специальный выпуск проекта «Один за всех», посвященный Сгниловской трагедии. У меня нет дня и часа, чтобы я не вспомнила о своем муже, о своем ребенке. Впервые за 11 лет люди, непосредственно причастные к этой катастрофе и не дававшие интервью все эти годы, соберутся вместе, чтобы выяснить, так чья же ошибка в тот день привела к гибели 77 человек. Ошибка, в принципе, вообще там элементарная курсантская. Для летчика-испытателя первого класса это ну просто исключается вообще. Мы расскажем о новых фактах и деталях, которые до сих пор оставались засекреченными. У них был запланирован тренировочный полет накануне. Его отменили по причине отсутствия топлива. И сенсация. Я вообще не надеялся, что какая-нибудь правда будет еще раз освещена. Человек, сидевший за штурвалом того самого Су-27, Владимир Топонарь, впервые после заключения расскажет, так что же на самом деле произошло 27 июля 2002 года.